love and I live for them soul fools. So many fools lose to the drug school to the hard knocks. No rules, packing the tools, the street ghouls. They be rapping in them high school rules. Dropping on a SoundCloud while I'm picking up a pound. Packing any weapon in a car like a strap now. You wanna just move over your crew, wanna use you. There's you making the loot. Manager to give you the boot, then you fit into a lawsuit. It's gonna be better to be settling in a courtroom. Ladies and gentlemen, can I have your attention, please? I'm sorry, but the police are here. They've asked us to stop the party. Друзі, всім привіт. Сьогоднішнє відео зробимо невеличкий огляд і поспілкуємося з власником офігенського мотоциклу. Ви ще такого не бачили, я ще такого не бачив на дорозі. Це, мабуть, перший в Україні проданий мотоцикл, а саме KTM Super Duke 1390R. І так, це Ваня, знайомтесь. До речі, мій давній знайомий. А починали ми десь кататися на ендуріках, да? Да, дуже давно це був. Да, це реально дуже давно. І потім 15-й рік, мабуть, на. Випадково, власне, від Вані дізнався, що він став власником такого чудового мотоциклу. Зараз подивимось, що з собою представляє цей монстр. Інакше я назвати його не можу. Бо реально стоячи просто біля нього переповнюють емоції. Я не знаю, в мене не вистачає слів описати, наскільки круто, харизматично виглядає цей мотоцикл. Ваня розкаже про свій досвід володіння цим мотоциклом, як він до цього прийшов, до придбання такої безглуздої машини. Ну, власне, приємного перегляду, заварити чайок і погнали. Окей, ну давай, в принципі, почнемо з самого початку. Як я кажу, воно ще дуже давно літало в повітрі, ще, мабуть, ну, десь у 20-му році ми з хлопцями, коли на СМЦ-шках каталися, типу, просто казали, а що взяти після СМЦ-шки. В принципі, СМЦ-шка, вона повністю задовольняє мої потреби. Їздить на передньому, їздить на задньому. Але, ну, типу, вибір цього мотоцикла — це сукупність різних факторів. По-перше, у мене був знайомий один. Ми з ним знімали гараж, катались на красачах, і він завжди казав, що ось я піду і куплю собі новий мотоцикл. Піду куплю бету, піду куплю там Хускварну, КТМ, новий з коробки, коротше, щоб не парити з усім цим. Так сталося, що він пішов в тероборону, і коли у нас був наступ на Харківській області, його накрило міною. Я так подумав, що Сіріоня, коротше, так хотів собі мотоцикл, і в ітозі, типу, ну, помер, і нічого у нього не стало. Я подумав, що треба в принципі реалізовувати свої мрії, свої бажання, бо наше життя коротке. Іншим фактором було також цим літом. Я катався на СМЦ-шці і на світлофорі став з пацанчиком таким на бехі літровій. І він мені каже, давай на задньому. Я кажу, давай на задньому. Ну, повалили. Я їду, тут бачу 150 км на годину, на задньому мене вже зносить. Я їхати далі не можу, а чувак далі собі їде. Я такий думаю, ні, це не діло, треба якось його здрючити. І це також підштовхнуло до цього мотоциклу. В принципі, ну, як ти сказав, він виглядає дуже агресивно, дуже харизматично. В принципі, те, як він виглядає в реалії, те, який є він на фотках, це зовсім різні речі. У мене навіть дружина, яка проклинає всі мої мотоцикли, вона, коли бачить мотоцикл, це каже, блін, який у тебе гарний мотоцикл. Тобто спочатку було відторгнення, а потім вже сприйняття. Це правда, я скільки бачив фото, там, промо-ролики від КТМ, і от тільки стоячи біля нього чугу, ти відчуваєш ось цю от потужність, цю агресивність. Так, да, це просто work so hard. Так. Тут, типу, нема абсолютно нічого зайвого. Ну, окрім дзеркал, мабуть. А можливо, комусь не буде подобатись цей дизайн, але от мені здається, з точки зору саме дизайну, дизайнерських рішень, тут максимально придумано. Мені здається, тут багато годин, купа дизайнерів вклали в цей мотоцикл, щоб кожен його елемент виглядав гармонійно і монструозно. Да, саме монструозно. Так. Тут по-іншому не скажеш. Хижак, трансформер, як його тільки не називали. Угу. В принципі, по історії це все, як я до нього дійшов. Це сукупність різних факторів. Спочатку хотів взяти собі 1290 зі Штатів, але там був такий цінник, що різниця в 3 тисячі доларів, і я пішов в мотошоп, типу, кажуть. Бити там за аукціоном? Да, бити. Ну, ти знаєш, як вони пропонують. Типу, ось за десятку у вас все буде. І ти такий, ага, десятка, ну, в принципі, мені підходить. Непогано, вдвічі все. Да. А по факту почали шукати, їх фіг знайдеш, почали рахувати.
і виходить, що тут битий мотик, який ти збереш, він буде тобі коштувати, ну, 18-19 тисяч. Нафіга таке треба, коли можна взяти без геморою, ну, трошки дорожче. А це і скільки тобі обійшовся? 24 і течпак, що обійшовся, там, 700 баксів чи 800. Це мотик і... Текпак і... Ну, з текпаком 24-800. Угу. Але текпак того вартий. Угу. До речі, текпак — це ще одна така, типу, блін, я не знаю, камінь в огород КТМ, я б сказав би. Це просто бредятина, це те, що мене бісить. Да, це штука коштує свої гроші. Але, блін, ви продаєте мотоцикл, в якому це вже закладено. Це не те, що ти купуєш якийсь додатковий модуль. Ти повинен заплатити за те, що в ньому і так є. І тут така, типу, резонансік починається. У мене є пояснення цьому. А якби вони продавали його вже з цим всім активованим, він, відповідно, і більше коштував. Але вони дають ось цей... зазорчик, щоб людина могла купити дешевше, а потім, якщо захоче... А без нього воно взагалі нафіг не треба. Так, це реально... Так, я згоден, це реально... У нього багато потенціалу сховано за цими режимами їзди, режимом трек. І це інший мотоцикл. Зовсім інший. Зовсім інший. Просто. Так, ну окей, а ти сюди... поставив ще, я бачу, вихлоп. Так, да, я поставив вихлоп, в принципі, коли я взяв... Шимура. Так, да, ну, хай буде і Шимура. Да? Чи ні? Чи це... Це Аліекспрес. Це Аліекспрес. Це титановий Аліекспрес, але, типу, дуже, дуже прикольно виглядає. В принципі, ну, по вихлопу, що тут було? Я коли взяв цей мотоцикл, їду додому і такий думаю, йомаю, мені, походу, електричку якусь продали. Типу, хоч рідний вихлоп, його виглядає непогано, типу, як для стоку, але його просто не чути. Ця заглушка... Цей клапан, який просто глушить все підпору вихлопних газів, його просто не чути. І ти їдеш як на електричці. Мені здається, у мене машина навіть ричала голосніше, ніж він. Тому, типу, вихлоп одразу хотів поміняти, і з вихлопом він виглядає набагато краще. Ну так. Да. Ну, він звучить нормально. Я зазвичай не люблю гучні, але цей гучний, але... Ну, да, він відносно тихий через цей клапан, і виходить, що коли ти їдеш там до 5-6 тисяч, воно, типу, вміняємо. Це не те, що як оці черті, які ганяють там о 12-й ночі, там весь район, блін, прокидається. Після 8 тисяч воно починає звучати нормально, коли відкривається заслонка. Ну, на трасі можна їхати, типу, норм. Цей клапан зроблений для того, щоб мотоцикл вписувався в норми по шуму. До певної швидкості він закритий. І це розраховано на те, що ти, коли ти їдеш там серед людей, то мотоцикл не такий гучний. А потім вже на певній швидкості він відкривається і дає повний... потік. До речі, сама банка реально, ну, ось такий, у неї отвір, і я звідси реально бачу... Ну так, да, рука твоя залізе. Ну так, да. Я бачу той клапан, але вона не така гучна, як вона здається. Тут ще стоять крашпети. Так. Да. Скажи, що це на Аліекспрес. На мотик за більше, ніж 20 тисяч євро. А ти ставиш штуки з Аліекспрес? Ні, крашпеди я сам точив. Тут тільки кріплення. Це круто. Кріплення на раму, бо, типу, ну, знову ж таки, знайти якісь чертежі, виготовити його було доволі проблематично. А ця штука буде тримати, як думаєш, якщо він буде? Да, у мене на СМЦ-шки стоять, типу, в колесах. Я влітав в машину, у мене мотик літав кувирками, і крашпеди просто тема. Вони тримають, ну, нормальний капролончик. Mm-hmm. Типу, все хорошо. Бампера відриває дуже добре. Так, ця штука може нормально десь просковзити. А тут просто варіант в тому, що пластик, він доволі дорогий, тут і доволі хрупкий. Типу, блін, оцей Fender, він коштує під 600 баксів, і його нема. Так, його ніколи немає, його ніколи не буде, він буде тільки під замовлення, бо його важко вести, його важко зберігати, і він досить рідко затребуван, тому його ніхто не тримає в наявності. І так, ці штуки треба берегти. Ти кажеш про Аліекспрес, таких нема просто. Їх, типу, да? Фізично нема цього. А цей мотик? Да. Я не дивився,
Ну окей. Ні, я не проти Аліекспреса заради Бога, аби воно виконувало свою функцію, так. Да. Ще таке питання. Ми зараз покаталися, і в принципі, коли дивишся огляди, порівняння тих же мотоциклів, наприклад, там нещодавно дивився 990-й Duke і 1390, і люди кажуть, що ось це просто оверкіл. Ну, це не треба, вам достатньо там 790-990, на що вам такий величезний мотоцикл. Ви все одно не будете використовувати його там на його максимум. Ви будете опиратися в свою власну стелю, там в свій скіл. Як тобі, наскільки ти думаєш, ти витискаєш з нього максимум, наскільки ти від нього отримуєш ось це екстра у порівнянні з мотиками, які можна вдвічі дешевше купити? В принципі, я абсолютно погоджуюсь з цим стейтментом, що типу люди не будуть його використовувати на максимум. Особливо, якщо у тебе там 2-3 роки досвіду, ти там катався на якихось, ну я не знаю, 600-ках чи навіть на літрах, ти не будеш використовувати його на максимуму. Ну і плюс купа електроніки тобі допоможе не використовувати його на максимум. В принципі, доволі прикольна штука. Що я про нього можу сказати? Що це СМЦ-шка на максималках. Він вам треба тільки, якщо ви знаєте, на кой чорт він вам треба. Це офігенна зажигалка. Він офігенно стабільний. Да, умовно, якби був варіант, якби він був точно такий же, тільки 990, я б взяв 990. Бо тут дійсно цих, блін, 1300, це дофіга, і це, в принципі, в усьому проявляється. Витрата палива, обслуговування, вага, ну і, в принципі, все інше. Але ці емоції, які він дарить, те, що він дає, вся його крива потужності, стабільність, це просто все йде в нікуди. Ну і знов ж таки, я коли його купував, я не знав, який він буде, я не їздив на них. Я типу із серії, ну хочу і все. І я подумав, ну на крайняк він дуже гарний, він буде стояти в гаражі, я буду приходити і сидіти. Типу таке. Ну, ці 24 тисячі можна заплатити тільки за те, щоб навіть на нього дивитися і сісти, присісти на нього. Люди часто приходять і питають, чи можна зробити тест-драйв на мотоциклі. Ну, там, мотик за 4 тисячі доларів, наприклад. І це зробити не можна, бо мотик має бути на обліку, він має мати страховку, щоб ти поїхав і зробив нормальний тест-драйв по місту, покатався. І людина каже, ну, а як же я можу купити мотоцикл за 4 тисячі доларів, не покатавшись на ньому, не знаю, чи сподобається він мені взагалі чи ні. Ну от людина купила за 24 тисячі. До речі, я тобі хочу сказати, якби у вас був тест-драйв, я на ньому покатався. Я б його не купив. Все залежить від налаштувань, все залежить типу від абсолютно того, що ти хочеш. Він дуже флексібл. Ти можеш налаштувати його під будь-яку манеру їзди. У мене є знайомий, до речі, він ніколи не катався на мотиках. Да, він там ходив в мотошколу, в мотошколі на МТ-07 катався, начебто йому дуже зайшов цей мотик. І він мене питає, типу, і що, як? Я кажу, братан, не бійся, можеш брати як перший мотоцикл. Ну, воно типу таке. В принципі, тут вистачає електроніки, яка погасить все. І ось, ну, коли він був на обкатці, він не дозволяв себе розкручувати. Навіть коли ти намагався крутити його там вище якоїсь зони, вище там 5500 обертів, він електронно гасив, типу, оберти, щоб ти його не гвалтував. То, в принципі, навіть після обкатки я думав, що він поїде набагато бадьорище. Але нічого не змінилось. Ми відрізали звідси екологію, щоб воно, типу, трошки бодріше поїхало і стало трошки бодріше без екології. Да. Ага. Ну і ЄГР познімали. ЄГР поставили заглушки, прописали йому, типу, в мозги, що там вже більше немає екології. Крива потужності стала більш лінійною і більш прогнозованою. Провалився невеличкий провал, він став трошки краще. Але навіть коли пройшла обкатка і він дозволив їхати типу на максимум скільки хочеш, в принципі, з його 190 кінських сил відчувалось лише сотка. Ну ось, типу, з усією електронікою відчували, що він дуже задушений все одно, і він не їде.
І я так трошки приунив через те, що думаю, ну, бляха, не те. Але ладно, жопу возить, тьолки сідають і нормально. Всі дивляться, в принципі, why not? Гарний мотоцикл. Потім намагалися трошки почаклувати з ним, щоб воно їхало. Перше, що не подобалось, це АБС-ки. Я люблю їздити там в вілі-стопі. І супермото АБС, вона відпрацьовувала дуже стрьомно. Бувало, типу, ти їдеш-їдеш стабільно, потім, умовно, ти трошки перетискаєш тормоз, у тебе провалюється ручка, у тебе жопа летить вниз, падає, коротше, нестабільність. Тому ми намагалися відключити АБС-ки повністю. І на передньому, і на задньому. І на передньому, і на задньому. Бо на задньому воно вимикається. І, типу, ну, на задньому хай би воно собі і працювало, в принципі. Типу, на задньому воно корисно, на передньому воно, типу, нафіг не треба. Намагались ставити донгл від 1290, який, типу, відповідає за те, щоб прямо на компі можна було тут відключати АБС. Але воно так і не працювало. Ну, в ітозі допоміг цей трек-мод. В трек-моді, якщо відключити трекшн-контроль повністю, то у нього відпадає абсолютно вся електроніка. У нього відпадає АБС-ки, у нього відпадають вілі-контроль, у нього відпадає лаунч-контроль, корнерін АБС-ки, вся телеметрія, антипробуксовочна система. І ти відчуваєш мотоцикл зовсім по-іншому. І навіть якщо комп тобі показує, що щось там працює, ти йому просто не довіряй. Воно не працює, воно не сипить жодної помилки, і воно їде, як воно їде, на всі гроші їде. Я ніколи не забуду той момент, коли я крутнув ручку газу, а ця сволота мені каже, що вілі-контроль увімкнений. І я думаю, ну що, зараз я його крутну, це ж його ще дьорнути треба, щоб воно піднялось. Бо вілі-контроль — це окрема тема, це таке лайно. Я відчуваю, що у мене мотик починає вже перехилятися за точку балансу. У мене аж чакра на позвоночнику відкрилася. Але я просто від цього кайфанув. Я зрозумів, що воно їде. І воно їде на всі свої гроші, на всі свої там, ну, може не на 190 сил, але на 170 воно їде і відчувається. Це відчуття повного контролю над ним, це просто ні з чим не порівняти. Блін, таке відчуття, що ти повітря вдихнув. До речі, про цей вілі-контроль. Знову ж таки, коли я розказував пацанам про те, що тягався там з Бехою, а Беха мене там вздрючила як стоячого, він мені каже, так там же ж ти що, там ти вибираєш кут, і все, ти ручку газу крутнув, і вона в цьому куті їде. От така сама штука, ти маєш обрати кут, з яким воно буде їхати. І оскільки я знаю, як їздити в точці балансу і все інше, я одразу поставив собі Very High, оскільки не знаю, як працює мотор. І, в принципі, цей Very High — це 45 градусів. Якщо ви ніколи не їздили на задньому, воно вам буде прикольно. Якщо ви вмієте їздити на задньому, переключати швидкості на задньому, воно буде абсолютно не цікаво, оскільки через цю телеметрію сам мотик, він втрачає деяку потужність, і йому дуже важко підійматись. Навіть усі мої знайомі, вони казали, що щось, коротше, він дуже важко підіймається, коли дивились відоси. Типу, бо СМЦ-шка, воно, типу, раз і стало в свічку. То цьому, навіть щоб досягти своєї точки рівноваги, в якій його буде тримати електроніка, було дуже важко. І, да, ти можеш переключати передачі, можеш з щепленням, можеш без щеплення. До речі, шифтер працює просто. Типу, я ніколи не зустрічав такого. Але все одно, він не буде їхати так цікаво, як з виключеним вілі-контролем. Тому, якщо хочете їздити, виключайте його нафіг. Не вбийтесь, головне. Для широкого загалу скажу, що у тебе величезний досвід уже, да, в цьому всьому. І ти на мотику, який запакований допоміжниками, той же і трекшн, і антивілі, і все, ти все це відключив, щоб по-своєму відчувати мотоцикл і отримати від нього своє специфічне задоволення. І, мабуть, йому саме важко підійматися на то заднє колесо через той же трекшн, бо він, ну, душиться. Да, я... Мотоцикл каже, я щось пішло не так, я тебе врятую. Газу. Ти там підняв трошки колесо і закриваю ручку газу. То тобі, так, да, це все не потрібно. Знаєш, як мені дуже подобається ця фраза з третього форсажу.
де він казав, що перші дріфтери відпрацьовували все своїм чуттям. Тобто в горах без нічого. Тут, в принципі, те ж саме. Якщо ти відчуваєш мотоцикл, якщо ти знаєш, як їхати, то якщо ти дружиш з руками, дружиш, ну, у тебе нормальний зв'язок між головою і твоєю рукою, то, в принципі, да. Але, типу, окрім всього цього, оця, всі електронні системи, які в нього є, вони дуже допомагають. Дуже класно їх вимкнути, якщо ти їдеш по місту. Якщо ти їдеш по місту, якщо ти хочеш понавалювати там віллі, стопі, типу, розвернутися ще якось, це да, це круто. Зайти в повороті також, типу, з заносиком, дуже прикольно. Але якщо ти умовно їдеш на якусь відстань, там, я не знаю, з точки А в точку Б, тобі потрібно доїхати в цілісності, то вимикати всі ці системи, особливо Traction Control, це типу зло. Він дуже чутливий до покриття, якщо ти виїжджаєш на розмітку, на люки, на якийсь, я не знаю, бітум, не бітум, якщо є трохи пилюки. Заднє колесо, воно уходить моментально. Тобто, якщо твоя голова не дружить з твоєю рукою, то я б взагалі не радив нічого вимикати. Бо одне діло, коли ти можеш контролювати, як у тебе жопу несе, а інше діло – ні. Впасти йому, типу, на раз-два. Причому це саме стосується і передніх тормозів. Якщо ти не впевнений в тому, що ти можеш затормозити, відтормозитися десь, якщо ти не відчуваєш, як працюють передні гальма, то взагалі не варто. Бо навернутися на раз-два, а особливо, якщо ти, блін, ну я не знаю, їдеш кудись там, Київ-Одеса, хай воно собі працює, ти не будеш... Так, ти, воно ні на що впливати, в принципі, не буде, але в якійсь непередбаченій ситуації... Воно тебе врятує. Ти, як людина, не можеш все проконтролювати, особливо, якщо ти втомишся в дорозі. А взагалі він у тебе скільки вже? Він у мене, ну, десь, коротше, на початку вересня я його забрав. Так, ну, це, умовно кажучи, місяць. Да, місяць. Але ти вже все це за місяць, да, зробити і все повідключати, і ручник поставити. І взагалі вже таке враження, що він у тебе, ну, там, півроку. Ти його настільки відчуваєш і знаєш, що... Да, я на ньому проїхав 1800 кілометрів. Ого, 1800. Перша тисяча була взагалі не цікава. Ага. Ну, в будь-якому разі, це із серії знайомства з мотоциклом. І може це і добре, що у нього були якісь обмеження, я хотів пошвидше його пройти. Але це було таке невеличке розочарування, типу пройшов, а небагато чого змінилося. І у мене ж звичка, як після СМЦ, ось все проїжджати, пролітати. Я звик, що СМЦ-шка на сотки проходить, причому там, якщо нормально ще побросити, то можна і на задньому проїхати все. Ну, на цих може бути стрьомно, бо от, навіть в порівнянні з 790-м дюком, на таких моментах, де поліцейські чи що, буває, тебе дергає, і ти ось, коротше, робиш випадковий статус. І якщо б не було того ж трекшена, ну... Ну, не знаю, знову ж таки, все залежить від того, як твоя рука дружить з цією штукою. Мені абсолютно комфортно проїжджати їх там на 80 кілометрах. Ну, єдине, да, жопу там підбиваю трошки. Так. Трошки. Але, типу, всі заводські налаштування, як він з коробки вийшов, так підвіскою стоїть, і я нею задоволений. В принципі, про те, як він рулиться, і про посадку. Бо ми, знаєш, ми з тобою поговорили про те, як він їде. Так, да, він їде для когось офігенно, для когось хірово. Умовно. Але давай про посадку. Посадка тут просто, типу, топчик. Єдине, що, мабуть, не треба руль передвинути трошки, але то в мене ніяк руки не доходять. Ти сидиш, основне, коли я на нього сів, ти сидиш як на супермото просто. Це я завжди кажу, це СМЦ-шка на максималках. Ні, ну на супермото ти отак, от, умовно кажучи, на ньому сидиш, а тут в мотоциклі, як я кажу. Так, да. Ну я міряю по тому, як у мене нога стоїть. Якщо на носочку стоїть, то значить нормальна посадка. Ну і плюс аморти ж вони тут піднімаються, опускаються, як завгодно. Це ж сакер, це таке, да, по-хорошому.
Єдиний мінус – це бак. Коли приземляєшся... Він маленький. Ну, так. Бо то, як в тому анекдоті, заглушить машину, бо я не можу заправити. Ні, тут проблема інша, ну яйцями б'єшся. А, блін, так, це є тут. Я ж звик, що у тебе рівна сідушка, ти по ній туди-сюди йорзаєш, куди завгодно. Перший раз, коли на заднє встав, приземлився, так я... А що це було? Блін, коли з пасажиром катаєшся і гальмуєш різко, та ж сама фігня. А з пасажиром, до речі, ось про віллі з пасажиром, воно їдеться набагато стабільніше. Коли тут пригрузили задок, навіть з віллі контролем, то мотику набагато легше піднятися, і він набагато стабільніше йде. Плюс його керованість. В принципі, тут трошки потрібно звикнути. Ну, може, це просто морально, ментально, я не знаю, як. Я коли за нього сідаю, він мені здається дуже широким. Особливо після СМЦ-шки. В принципі, по рулю він такий самий, але оцей бак, він реально широкий. Дуже широкий. І він... Тобі не здається. Він міняє твоє уявлення про те, як ти будеш їхати між машинами. Але в плані рульошки рулиться він, типу, ну як самокат. У мене у дитини самокат є, ось так само рулиться. Куди тобі треба, як тобі треба, ну, типу, в поворот, лягти, не лягти, проїхати його парахітному. Все супер. Це можна про всі діти так сказати. Вони прудкі. Вони дуже прудкі, типу, як мотик для міста, він просто офігенний. Ну, як мотик, який жаре дуже дофіга. Він реально класний. Він класно рулиться, класно тормозить, керованість, він тяне з усіх обертів. Абсолютно, там з тисячі оборотів він піднімається, у нього немає ні провалу, нічого. У нього рівна крива потужності, ну може там після 8 тисяч вона їде трошки по-іншому. Там вже починається, коли там останні 30 сил добігають до тебе, то починається неконтрольована штука. Ти, до речі, приблизно одна кінська сила на кілограм ваги. Да. Це типу всі моляться на таке співвідношення. Вважається дуже крутим. Мабуть, бо що там ми переклали? 188, да, сил? Да, на 200 кіло. Ну, плюс у нас трошки легший. Ну, да, там вже мінус 7 кілограм. Там така штука, що якщо вдарити, то одразу в травму попадеш. Да, блін, то як лошадик можна міняти тільки, да, із-за ваги, блін. От, так що можна казати, що одна сила на 1 кілограм – це кайф. Покажу окремо, підзніму вам фару, максимально незвичайна. Вона, знову ж таки, не така, як виглядає на фотках, на відео. Ви зараз побачите, і ви все одно не зрозумієте, наскільки вона крута. А Ваня каже, що вона світить офігенно. Світить просто, типу... У мене ж, типу, основна біль в тому, що світла немає. На СМЦ-шках я міняв штатну фару, воно світить трошки краще, але серія — це просто точка, щоб тебе ніхто не збив. Тут воно освіщає абсолютно все. Таке відчуття, наче джедайський меч запалав і просто. Дальній він вижигає... Вижигає час і простір. Час і простір. Типу, оптика просто топчик. І поворотнички тут класні, знову ж з нашої покатушки. Я по ним реально багато по тобі орієнтувався, ну прям по стопам. І от ти коли закриваєш газ, вони починають моргати, а коли гальмуєш, вони світяться, як і мають. І ну прям дуже інформативні. От якби не було поворот стопів, ну і поворотнички, вони інтегровані. Так, да, воно інтегроване, це прикольно. Я покажу, ось це у нас і стоп. І поворот. Власне, що казати, все, що можна було тобі поставити на мотик, як технічно, так і по електроніці, тут просто все є. Тут немає тільки адаптивного круїз-контролю, все, звичайний. А так, ну, байк запакований. Ну, звичайно, немає адаптивної підвіски, як у версії EVO. Але знову ж таки, ти кажеш, цієї підвіски... Взагалі, стандартні налаштування. Тобто, це влаштовує. Що ці барашки роблять? Я зараз покручу твої барашки вперше. О, все. Ні, я знаю, хтось крутив. Я знаю, що вони роблять. Там написано: одна компресія, інша відскок. Ребаунс, так. Перед натягнем. А фіг його знає, я не цікавився. Мене влаштовує, типу, все, що було з заводу. В принципі, мої 95 кілограм він тягне. І, типу. О!
інтеграція додатку KTM. Ти знаєш, що є додаток? Ні. А, я ж абсолютно проста людина. Я все вимикаю. KTM Connect. Зараз можна під'єднатися до твого байку. Коротше, зараз це робити не буду. Але прикол в тому, що там є рекомендації по налаштуванню підвізки. Mm-hmm. Ти обираєш свій байк, конектуєшся до нього, заходиш в цей розділ, свою вагу вписуєш туди. Прикольно, прикольно. І він тобі каже, ну, типу, стиль їзди, як ти хочеш їздити, щоб як поводиш собі байк. Він тобі каже, що там правий барашек треба туди, стільки кліків, лівий туди, а при натяг і хардсофт на амортизаторі теж відповідним чином. Прикольна штука. І все. І це для ендуро, це вообще топ, ну, там, блін, набагато простіше. Я думаю, що якщо ти спробуєш, може ти знову... Треба подивитися, що воно мені порекомендує. Додаток безкоштовний, але є підписка для бров, ну, яка вам, мабуть, і... Для тих, хто купив 13,90. Так, до речі. І навігація ж, блін, буде на приборній панелі. Turn-by-turn, там, типу, повороти показує. Куди? Плюс музичку слухаєш, якщо хочеш, і там вже підказки. Отак інтегрував рекламу додатку KTM Connect. Прикольно, треба буде спробувати. Я, звісно, не та людина, яка слухає музику на мотику. Мені більш подобається слухати вихлоп, як воно їде. Але why not, якщо є така можливість, щоб не спробувати. Я слухаю, коли їду кудись далеко, ну, типу, коли монотонно, то ну, да. Воно трошки цей. Плюс дивлячись, що слухати, і це відбувається на їзді дуже часто, якщо щось лайтовіше, то їдеш лайтово. І навпаки, ну, зазвичай, так, у мене там хард якийсь грає, і від того стає ще цікавіше на дорозі. У нас єдина штука, що з цим мотиком не так можливо, ну, це залежить від мономаятнику, це саме обслуговування цього мотика у себе в гаражі, там, якщо буде потрібно цепь смазати, да. Ну, можна підкат під мономаятник купити. Але тоді тобі потрібно і на переднє колесо підкат. Тому тільки центральна підставка, яка вивішує, піднімає мотик. Платформа, да. Яка його піднімає. Ну, на колесах, да? Чи ні? Да, на сервісах. На колесах, але вона, коротше, ставиться в ці два отвори і піднімає його на вісу. І у тебе тоді є доступ до переднього колеса, до заднього, до двигуна. Ну, бляха, це як Формула 1. Ну, да. Знаєш, я спочатку хотів, типу, колхозний, я в гаражі собі заанкерився зверху. Ага. І думав просто, типу, стяжку його зачепити. Так, зазвичай за траверс. Да, підняти. Але оцей пластиковий підрамник, я такий подумав, якщо я його буду піднімати, ще підрамник відірву нафіг. Ні, да, він точно цього. Тому краща підставка. Тут можна було, я думаю, придумати якось отут за раму і за траверси. Ну, знову ж таки, підставка набагато зручніша, ніж... Коли ви сам будеш міняти? Ні, я міняв на сервісі, він поки на гарантії, не знаю, може там через рік треба заїхати поміняти. Через рік? Ні, ну раз на рік, то треба в будь-якому випадку її міняти, але там дивлячись, який пробіг. Ну, типу, раз в 5 тисяч. В принципі, я купив оливу, олива у мене стоїть. Тому it depends. Не чешуся. Да. Воно не дуже зручно, скажімо так. Тут ця маслозливна кришка, вона знаходиться біля вихлопних труб і таке. Це часто фігня. В принципі, в машинах таке часто зустрічається. Зливаєш оливу, вона розтікається. Да. Треба випуск весь знімати. Ну і плюс-мінус заключається. Ну, плюс-мінус. Мінус заключається в тому, що в принципі тут же ж не так, як в ендуріках, в СМЦ-шках. Тут зашитий сервісний інтервал, і тобі в будь-якому разі доведеться підключати комп і скидати помилку. Тому, думаю, поки він на гарантії, хай це там зроблять, все одно воно не настільки багато, там по грошам виходить, ну, на 500 гривень дорожче, ніж ти будеш це робити сам. Мануал, до речі, в додатку є, знову ж таки. Да, ну... Там же є журнал по обслуговуванню, там вносяться автоматично дані по твоєму мотоциклу. Ну, воно ж, типу, в будь-якому разі, в програмі все зашито, і тут навіть сервісної книжки не треба, там
Ну так, да, це не той байк, де ти можеш чи хочеш сам щось насправді робити, ти хочеш його віддати спеціалісту, щоб все... Так, да, конкретно на ньому взагалі не хочеться робити нічого. Типу, якщо СМЦ-шку, я можу там розібрати, зібрати з закритими очима. Так, да, і на колінку можна робити. Тут мені навіть не хочеться, бо куди не полізь, по-перше, типу, електронні системи. Його потрібно читати, його потрібно обслуговувати, читається це, типу, тільки через офіційне обладнання. Це не те, що ти можеш підключити, щось його хакнути, тому... До речі, на нього завжди виходять апдейти. Да. На всі його системи, на всі його прошивки виходять апдейти. Ми коли відрізали екологію, то якраз залили на нього свіжі апдейти, бо вони були в системі. Ну, краще, якщо говорити взагалі, типу, про витрату 24 тисяч, то я ні краплі не жалію. Абсолютно. Більше того, якщо ти будеш за ці гроші шукати щось у конкурентів, ти просто цього не знайдеш. Така нема стрітів, типу. Так, і не знайдеш ні по електроніці, ні по харизмі, ні по дизайну. Не, знаєш, там кажуть, типу, Bugatti Street Fighter, він там кращий, щось. Хочу спитати, чуваки, ви на ньому їздили, що ви кажете, що він кращий, чи це з обзорчиків ви дивитесь? Якщо ви їздили, то я дуже хочу на вас подивитися, як ви будете їхати на Naked Bike 310. То мені просто цікаво поцікавитись. Це не про швидкість. Так, да, є купа мотоциклів, які швидше за нього. Я навіть, я не знаю, я може більш ніж впевнений, що якась там якийсь Gixxer 700 буде їхати швидше. Але це все не про швидкість. Це все про те, як ти будеш проходити повороти, як ти будеш стартувати, як ти будеш тормозити, як ти будеш переналаштовуватись і як воно буде тебе витягати усюди, де тобі треба. Так, саме так. Емоції, адреналін, не про максимальну швидкість, тому що там 150, починається вже ось це от тягнутися за кермом, бо і здуває. Залежить, так, да, від вітру дуже дофіга. Але от сам цей прикол, коли ти там пару секунд, і ти вже маєш ці 150. І те, що воно з повороту тебе одразу витягне на ці, да, 150. Ще й на будь-якій передачі. На будь-якій передачі, абсолютно. Це да, про розгон, коли ти намагаєшся розігнатися, типу, ось там на максимум вийти, воно на кожній передачі, ну, окрім шостої, мабуть, ну, намагається відірвати тебе від землі. Ти ось, коли ручка в поле, як то кажуть, у тебе переднє колесо, ти відчуваєш, як воно починає ходити, бо, типу, немає щеплення взагалі з ним. Знову ж таки, по ручці мені вистачає їзди, типу, ну, в третину. І сказати кардинально, що щось міняється від того, що я його кручу в третину і що я його відкручую на максимум, я не можу. В принципі, все залежить від діапазону обертів, на яких ти їдеш, від швидкості. Але все одно, електронний газ і частина електроніки, вона керує тобою. Взагалі електронна ручка газу мені дуже подобається. Я дуже там останнім часом тільки на них їздив, і потім, коли сідаєш на звичайну вже там на тросік, воно... Ти звикаєш не до то, цього. Не то. Здавалось би, що тут такого, ну там і та крутиться, але все одно відчуття від неї інше. Ну, власне, в режимі рейн вона стає довшою. І такою, типу, еластичною і ватною. Ти наче відкриваєш, і він... А в режимі спорту, стріт, вона більш гостра, і там трошки відкриваєш, і вона вже максимально видає. Це реально кайф, ось це відчуття від ручки, двигуна і твоєї руки, наскільки все воно вкупі класно. Да, в симбіозі. І особливі відчуття від керування. Скажемо так, на цьому мотику треба реально покататися і покататися не один день. Тобто за один день ти не дуже зрозумієш. Окей, а що от тоді рекомендація для людей, які побачили і їх зацікавило, або для кого це може підійти, або як підійти до вибору мотоцикла такого? На користь цього. Ну, знаєш, в принципі, почнемо з ціни. Я завжди скажу, якщо це дохіра коштує, то це А для мажорчиків. Uh-huh. Якщо у вас є бабки, це взагалі не питання, беріть і все. Якщо ви хочете якусь зажигалочку, це ось реально зажигалочка, це не бляха, це не спартачі.
це для емоцій. Якщо тобі не вистачає емоцій в житті, однозначно бери, не пожалієш. Воно, типу, дарує настільки велику кількість емоцій. І це не про їзду, типу, просто, типу, по 300 кілометрів. Воно, типу, валить, дай Боже, але емоції дарить так само. Ну, і, знаєш таки, все ж таки, я тобі хочу сказати, що ми живемо у буремному світі, і якщо у тебе є вибір «да» чи «ні», то краще зробити «да». «Да», можливо, ти потім будеш жаліти, але ти це відчуєш. Ти, може, і будеш жаліти, якщо цього не зробиш. Якщо не зробиш, ти точно будеш жаліти. Ну, це точно не перший байк. Ні, можна брати. Типу, можна брати. Електроніка, вона дуже душить. Так. Може, да, в мене полетить каміння, в мене полетять матюки, ну який перший байк, шаурма там 1390, там, ну реально. В принципі, мотоцикли літрові, вони роблять з людей шаурму. І дуже багато людей не доживають. Знаєш, ми з пацанами на мотардах дуже жартували, що оці чуваки на спортах, вони міняються кожен рік. Ну, тому що просто з попередніми щось сталося. Тут такого не буде. В принципі, знову ж таки, якщо ти не впевнена людина, ти можеш їздити там в тому ж самому режимі рейн, воно тобі буде за очі. Але якщо ти просто хочеш мати там якийсь гарний мотоцикл, який тобі подобається, знову ж таки, всі, хто його не бачив, всі, типу, так от входять навколо, який він гарний, ну просто. Так. Якщо людина просто десь, от зараз ми знімаємо, люди ходять і дивляться, а якщо людина просто не звернула увагу на цей мотоцикл десь на вулиці, ну, мабуть, ну, вибачте, вона або сліпа, або з нею щось точно не то. Тому що це притягує погляди. Як? Знаєш, він на мене скільки? Це з початку вересня. Я кожен раз, коли приїжджаю в гараж, типу, на СМЦ-шки, я так ходжу біля мотика, я такий красивий. Так, от, блін, це дарує емоції. Це одна з головних складових сучасного байку, бо це вже не просто там засіб пересування, це річ, яка і виконує певні функції по жоповозки, але вона дарує відчуття, емоцій, яких з жодним іншим транспортом ти просто не можеш отримати. До речі, про емоції. Я пам'ятаю, коли я катався типу на R6, на Ninja 636, то там був прикол, що в принципі воно їдеть типу просто запаморочливо. Але воно починає їхати після там 7000. А ось до 7 воно типу дергається, і ти не можеш зрозуміти. Ти крутиш ручку газу, воно не зрозуміло, як їде, його дергає, воно глохне. А потім воно починає їхати як 125-ка двохтактна. Просто отак от під срач дали, і кабанчик полетів кудись неконтрольовано. То тут такого нема. Воно їде ось як тобі треба, де тобі треба, воно їде. З яких обертів тобі не потрібно прискоритись, воно прискориться і прискориться саме так, як ти того хочеш. Дуже прогнозований, дуже флексибл мотоцикл. І тут ніколи не бувало такого, що ти там обсираєшся від того, що він може щось виконати. Окей. Я ще з приводу першого байку завжди думаю так, ну, типу, боїшся там відкривати ручку газу, ну, просто не відкривай, типу, її. Да. Але з іншого боку, я, типу, думаю, чи перекомбонував би я цей мотоцикл, там, наприклад, своїй дитині першим байком, чи взяв би я там... Слухай, я своїй дитині взагалі б не порекомендував мотоцикл. І якщо ми будемо говорити, я взагалі нікому не рекомендую мотоцикли. Це дуже травмоопасна штука. Я дуже часто кажу, мене коли питають там знайомі, а який би мотоцикл ти порадив? Я кажу, ніякий. Ну, реально ніякий. Бо воно вам нафіг не треба. А вони кажуть, так ти ж катаєшся все життя. Я кажу, ну так а що зробити? Я вже людина кончена, типу. А у вас ще все життя попереду. Так. Кожен робить цей вибір сам для себе. Все дуже багато залежить, знову ж таки, від людини, якої ти будеш це рекомендувати. Якщо це свідома людина, якщо у неї є клепки в голові, то да, можна рекомендувати. Якщо людина неадекватна, їй не допоможе нічого.
і будь-який мотоцикл. Так, да. Знаєш, як то кажуть, людину можна і за жигу посадити, і вона розіб'ється типу на другий день. Uh-huh. Якщо ти не знаєш, як і що треба робити, якщо ти не дружиш з головою, то це не для тебе. Я тебе, власне, вітаю з тим, що дякую. Ти водієш таким крутим байком. Сподіваюся, ти на ньому зробиш ще багато кілометрів. І на задньому, і на передньому колесі, і на обох одразу. Ми побачимо ще багато цікавих відосиків у тебе в Instagram. Окей. Все. Дякую. Давай. За розмову. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам було цікаво. Діліться відосиком з друзями, яким цікаві, в принципі, мотоцикли. Залишайтеся на зв'язку, бережіть себе, своїх близьких, і побачимося в нових відео. Па-па. Пока. Знято. Клас. Ні, ну реально, ось це у мене знайомий просто був, ну і є. І він мені, в принципі, цей мотик там почав в інстаграмі скидати, там показує, типу, дивись, який мотик, я його собі хочу. Я такий, ну да, типу, крутий. А потім такий думав, Віталь, який нахер 1390? Ти, бляха-муха, там не їздив практично ніфіга. Але ось коли ми зустрілися, я йому його показав, бо я знав, що він його також дуже хотів. Я такий кажу, чувак, можна брати. Ось, типу, як перший мотик, тобі підійде.